смотри, смотри. Ракета, нахуй. «22 березня Росія влаштувала українцям ще один ранок терору, завдавши комбінованого ракетного удару по різних містах. Ворог запустив по Харкову, Дніпру, Запоріжжю та інших регіонах понад 60 дронів та майже 90 ракет. Більшість наші повітряні сили збили, однак балістику перехопити не вдалося». Підтримуйте праву сторону. Ціллю росіян сьогодні стали об'єкти критичної інфраструктури в багатьох областях України. Вибухи пролунали у Харкові, Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Запоріжжі, Кропивницькому, на Хмельниччині, Вінниччині, Одещині, Львівщині та в Івано-Франківській області. Тому що це не цілеспрямований якийсь удар, це не реалізація якогось довгострокового плану. А це емоційна реакція на болючі удари, нанесені українськими дронами по російським НПЗ. Скоріше за все, його було сплановано, цей самий удар, одразу після влучання чергового дрона, тобто десь там числа там 13-го, напевно, березня. Але оскільки в Російській Федерації тривали вибори, то якось воно було не на часі. А зараз, коли Путіна оголосили знову президентом, то чому би не розкинути все, що змогли наскрісти у себе росіяни, по енергетичним об'єктам, ну, власне кажучи, маємо те, що маємо. Понад 150 різних засобів ураження, настільки різноманітних, що зараз навіть важко встановити, які саме ракети були використані під час цього удару. Надійність енергетичної системи України не порушена. Тобто немає підстав взагалі казати про якісь проблеми для більшості регіонів України. Основні проблеми, безумовно, на лівобережжі. І ці проблеми пов'язані з тим, що попри збриття великої кількості засобів ураження українськими силами оборони, все одно маємо 59 влучань. Ці влучання не всі високоточні. Через комбіновану атаку є загиблі і поранені. Деякі міста, зокрема Харків, повністю або частково залишились без електрики, воду і теплопостачання. Водоканал поки що буде подавати воду з мінімальним тиском, опаленням. Ситуація вкрай складна. Зараз тепло подається лише 40 тисячам абонентів, які заживлені від модульних котелень. Постачання опалення решті харків'ян зупинене через відсутність енергопостачання. Через російську атаку окупована Запорізька атомна електростанція тимчасово втратила підключення до однієї з ліній живлення. Це одна з наймасштабніших ракетних атак по місту Запоріжжю, починаючи з 24 лютого 2022 року. Такого, скоріш за все, ще не було. Пошкоджено і Дніпровську гідроелектростанцію. За словами директора «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, було два прямих влучання. Дві ракети прилетіли, прямі попадання прилетіли по АЕС-2. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і попала в опору. Тобто АЕС-2 в критичному стані, АЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду. Мета підірвати економічні спроможності підґрунтя, тому що на це зав'язана і наша робота воєнно-промислового комплексу, і взагалі системи життєдіяльності по всій країні. А крім того, це ще морально-політичний тиск на наших громадян, який здійснюється фактично по всій країні.
Тому холодні часи з точки зору погодні, вони там якби завершуються, але це не означає, що немає воєнно-політичних поглядів ворога, його керівництва, в першу чергу в обличчі Путіна, який він і намагається реалізувати. У результаті ворожої атаки пошкоджені десятки енергооб'єктів. У 7 областях діють аварійні відключення електроенергії. Це контрольовані обмеження електроспоживання. Вони потрібні енергетикам для того, щоб енергосистема працювала цілісно і для того, щоб ми могли безпечно відновити роботу тих енергетичних об'єктів, які були уражені. Наразі енергосистема України отримує аварійну допомогу від трьох країн-сусідів. Тривають відновлювальні роботи.